Скандальну стоматологиню з Рівного, яка знущалася з дітей, позбавили ліцензії. Наказ підписав міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Йому скаржилися чиновники Рівного та місцева прокуратура, яка в суді підтримує обвинувачення лікарки. Нагадаємо, відео, де дантистка Інна Кравчук б'є та шарпає дітей під час прийому, оприлюднили в січні цього року. До поліції скарги про завдання побоїв малечі написали 5 родин. Нині справа слухається в суді Рівного. Медика покарають штрафом 850 гривень або роком виправних робіт. Пацієнти не раз скаржилися, що попри скандал, лікарка продовжує приймати дітей. У МОЗ вказали, що позбавили її ліцензії, бо стоматологиня відмовилася надати документи для перевірки. Відтак уже не зможе здійснювати приватну практику. Рішення ж по справі поки що досі триває. Лікаря-стоматолога обвинувачують у вчиненні насильницьких дій та спричиненні легкого тілесного ушкодження. За вчинення даних кримінальних правопорушень не передбачено відсторонення від заняття діяльністю. Ліцензію на медичну практику позбавити може тільки той орган, який її видав, ну це Міністерство охорони здоров'я, або суд. А єдине, що припис прокуратури, скерований до міністерства, може запустити реальний процес позбавлення цієї ліцензії.